той покажи шлях, існувати дай на своїх полях. Що не було, ми стаємо історію. Це навпроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти. Але мені треба знати, хто тут. Надрукував одну гранатку, а потім ще три, а тепер передам їх всі на ЗСУ, щоб ти знищила якомога більше орків до новорічних свят. Камені, а мені теж пора по справах. Всім гарного вечора. Пока-пока. Не знаю, кому як, а мені Святий Миколай подарував золоту гранату. Шуткую, звичайно. Мені Святий Миколай подарував багато гарних українців, за допомогою яких я зміг купити купу пластику та надрукувати дуже важливі речі для наших військових. І, звичайно, відправити. Цю золоту гранату я також відправлю нашим військовим. Вже є замовлення. А мені, як завжди, пора. Пора по справах. Всім пока-пока, гарного вечора. What the hell did I do?